Вітаємо на каналі The Sex Nature. З вами знову Юліана. Сьогодні ми перейдемо від біології до органічної хімії, від теорії до практики. Так, нас чекає один яскравий та простий експеримент, який можна виконати в школі. Головне, щоб були реактиви та руки з правильного місця. У цьому відео ми покажемо гліцеролову свічку, реакцію спирту гліцеролу із натрієм. Для досліду необхідно мати гліцерол, металічний натрій, пробірку та спиртівку. Обов'язково нагадуємо, що перед початком роботи потрібно одягнути халат, рукавички та зібрати волосся, якщо воно довге. Ми хочемо продемонструвати дослід, а потім надати коротке пояснення того, що відбувалося у пробірці. В пробірку наливаємо невелику кількість гліцеролу, після чого додаємо туди невеликий шматочок натрію. Здається, що в пробірці нічого не відбувається, але це не зовсім вірно, просто реакція повільна. Для пришвидшення необхідно трохи нагріти пробірку, і тепер можна робити свічку. Внизу можна спостерігати результат обвуглення гліцеролу. Він змінив колір із прозорого на чорний. Що ж відбувається протягом процесів, які ми спостерігали? У першу чергу варто зазначити, що гліцерол – трихатомний спирт, тобто у нього є цілих три OH-групи. Металічний натрій заміщує гідрогени – ашики – із вказаних OH-груп. Щоб краще зрозуміти, уявіть, що ви сидите зі своїм другом на лаві, спілкуєтеся, нікого не чіпаєте, аж раптом приходить ще одна людина, яка сідається між вами. І не просто сідає, нахабно вас зіштовхує з місця, займаючи його так, що вмоститися поряд з другом і продовжувати розмову не вийде. Що ж ви зробите в такому випадку? Образитеся і кудись підете. Так само робить і гідроген. Він виходить із пробірки, об'єднуючись із ще одним ображеним. Вони утворюють молекулу водню. От саме в такому вигляді його можна і підпалити. Особливо хочемо звернути увагу на цю реакцію школярів. Вона підтверджує наявність кислотних властивостей у багатоатомних спиртах. А тепер можете спокійно йти на урок і приємно здивувати свого вчителя. Ось і весь експеримент. Якщо вам сподобалося, обов'язково поставте вподобайку та напишіть під відео свої враження. Чи хочете ви бачити подібні досліди надалі? Звісно, ми будемо раді, якщо ви поширите відео друзям, щоб і вони долучилися до захоплюючого світу хімії. До речі, а як там справи на нашій Patreon-годівничці? О, здається, у нас там нова пташка. Вдячна синичка Гудбой. Дуже раді бачити тебе у нас і раді твоїй підтримці. А щоб синичці не було нудно, то запрошуємо всіх інших глядачів залетіти на Patreon і стати нашою пташкою. До нових відео! Дякуємо Тельвінській Марині Петрівні за консультацію та допомогу під час зйомки відео.